Я впевнений, абсолютно впевнений в тому, що Крим повернеться і Донбас теж до складу України. Справа в тому, коли і яким чином. Коли? Це може розтягнутися на роки і десятиліття. Яким чином? Я бачу один момент, коли Росія внаслідок важких економічних струсів буде не в змозі утримувати Крим, і буде просто не до Криму, не до Донбаса, а мова буде йти про виживання держави під назвою Росія. Я думаю, що це цілком можливо. І ми навіть не уявляємо, як це може бути в будь-який час, в будь-яку секунду. Тому що я свідок того, як розвалився великий, могутній Радянський Союз. Отак, хоп, і нема. Ви бачите майбутнє Росії в межах її існуючих кордонів? Я думаю, що під анексією Крима, після анексії Крима, під Хельсінські угоди, під європейську конструкцію, під світову конструкцію закладено міну. Навіть не сповільненої дії, а таку вибухову міну. І я думаю, що скоро усі кордони будуть під великим знаком питання. По-перше, я розумію, що йде глобалізація. І якщо будуть якісь ще там цікаві винахіди, тобто то, що може відбутися така глобалізація, коли чи ти в Австрії живеш, чи в Нідерландах, чи в Росії, чи в Україні, не буде мати жодного значення. По-друге, я розумію, що Росія може спалахнути. І ключ від спалаху в руках у Сполучених Штатів Америки. Але вони не квапляться. Чому не квапляться? Це їхня тактика грати вдовгу. Поступового удушення. Незалежно від того, хто господар Білого Дому. Незалежно, тому що не господар Білого Дому є людиною, яка не здійснює, а розробляє курс. Він то здійснює, але за ним стоять зовсім інші люди, прізвища яких ми не знаємо. От знову ж таки, говорячи про Крим, ви якось в одному знову ж таки з інтерв'ю сказали, що Україна здала в 2014 році Крим без жодного пострілу. Хто до цього причетний? Чому здала? Ви знаєте, я впевнений, що здала. Я впевнений, що Крим треба було захищати. В Україні були сили на це, і особливо, коли було там кілька десятків зелених чоловічків на півострові, їх можна було локалізувати, навіть знищити, якщо потрібно було б. І показати всьому світу як непізнаних терористів, невідомо чиєї країни. Для цього повинна була бути політична воля. Але оскільки її не було в тих, хто тоді, після Януковича, перед Порошенком, керували країною. Виконувач обов'язків президента Турчинова, прем'єр-міністра України Яценюка. Яценюк був тоді прем'єр-міністром? Він був призначений Верховною Радою наприкінці лютого. Тоді Яценюка. Всі, хто тоді був. Махніцький, Тенюх. Аваков вже був тоді? Уряд був призначений, так. Аваков, спецслужби. Всі, хто займали чільні пости тоді в країні, вони повинні були захищати країну. Вітольд Фокін, колишній прем'єр-міністр, у спілкуванні з вами сказав, що Крим взагалі був проданий, скоріш за все. Я так не думаю. Хочете бути в курсі актуальних новин України та світу? Чути думки впливових та цікавих спікерів? Підписуйтесь на наш канал «Політека Онлайн».